Парад перемоги у Херсоні не відмінять. Незважаючи на заяву Ради національної безпеки України про можливі провокації у Харківській та Херсонській областях 8 та 9 травня, в обласному центрі завершується приготування до святкування Дня перемоги. Херсонці вшанують пам'ять героїв-визволителів традиційно – урочистою ходою від площі Героїв Сталінграду до вічного вогню у Парку Слави, де відбудеться мітинг-реквієм. Школярів, які мусили б урочисто там вітати учасників мирної ходи, ми не запрошуємо, щоб вони стояли тут на протязі руху мирної ходи, а приходять усі бажаючі, тут будуть колони йти з військових, як це зазвичай буває, буде прапор дивізії, яка звільняла Херсонщину. У зв'язку зі складною політичною ситуацією в Україні губернатор Херсонщини Юрій Одарченко звернувся до представників усіх політичних сил та громадських організацій із закликом не перетворювати свято на піар-акцію та запропонував провести парад без партійної символіки. Є все-таки прохання і вимога, щоб ми були з державними прапорами. Сьогодні держава Україна, незалежна держава, червоний прапор перемоги, він буде попереду колони. В свою чергу голова Херсонського обкому КПУ Анатолій Тарановський заявив, що вони нестимуть усі прапори, що підіймались над Рейхстагом у 45-му, оскільки вони є символом перемоги над німецькими окупантами. На Рейхстагі підіймалися прапори, де були надписи, на інших прапорах не було надписи, просто був червоний прапор із серпом молотом прапор Радянського Союзу, тобто ніхто в цей день не має права заборонити іменно ці прапори нести. Хай не тільки не один, а хай вся колона буде в цих прапорах, щоб відзначити істинне значення цього свята. В случае виходу комуністичної партії з тими флагами, які вона намерена винести, ми сьогодні повинні і ми возлагаємо персональну відповідальність на голову обласної партії, областной организации коммунистической партии за возможные провокации. Вы лично за это будете нести ответственность перед Херсонской громадой. Учасники зібрання звертаються до усіх херсонців та жителів області у День перемоги відкинути усі політичні протиріччя, не допустити агресії та конфліктів, а також не піддаватись на будь-які провокації. Якщо ви бачите, що якісь підозрілі люди знаходяться в колоні, вони викликають у вас підозру, то я вас прошу, щоб ви дуже оперативно зверталися до працівників міліції, які проінструктовані і будуть діяти дуже рішуче. Віра Підлісна, Олексій Ставицький, телеканал «Херсон плюс».